Здравствуйте, дорогие зрители! Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву Телеклуб Оксана Гетьмани. зараз ми говоримо про постшоу проєкту Холостяк Як вийти заміж. Серед експертів у нас, як завжди, Жель Ветро, а також присутній Богдан Юсипчук. Він був суддею у проєкті модель XL і любить повненьких. Сьогодні у нас розбирається тема, як не розлучитись з хлопцем на відпочинку. І одразу Римарочка від мене. Є таке негласне правило, що перед тим як вийти заміж за хлопця, хлопець повинен перше подарувати телефон, друге звозити на море і третє подарувати каблучку. Майте на увазі дівчата. І якраз сьогодні ми будемо говорити про поїздку на море. І першою до нас на килим вийшла зайка. Ну а кому ще виходити з її, то історіями. Другою вийшла Джесіка, і анонсі показали, що в неї був інтим у трьох. Але насправді в них була поїздка у трьох з її хлопцем і його подругою, що завершилось дуже неприємно. Тепер цей хлопець з тією подругою. І відповідно почали говорити про кордони у стосунках про те, що туди не можна опускати третього, а також свого не можна випускати. Метафорично кажучи, з певних меж у стосунках, не можна дозволяти своєму хлопцеві фліртувати з кимось іншим і так далі. Думки присутніх розділилися, комусь подобається, коли їх хлопець привертає увагу інших дівчат, а хтось хотів би зберегти своє зовсім в таємниці. А як вам краще, напишіть у коментарях.